відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину – далі. Ніч на Дніпропетровщині вкотре з обстрілами. Під ворожим вогнем опинився Нікопольський район. Вгатили окупанти двічі з важкої артилерії. На щастя, люди не постраждали. Внаслідок обстрілу пошкоджено майже 10 приватних будинків та багатоповерхівка. А ще понівечені будівлі – гімназія, дитячо-юнацька спортивна школа, магазин та кафе. Внаслідок ворожої атаки обірвані декілька ліній електропередач. Ремонтники вже їх полагодили. Військовий облік для жінок тільки добровільний. Міноборони розвінчало черговий фейк про службу жінок в армії. За словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, інформація про те, що з 1 жовтня жінки 14 спеціальностей мусять обов'язково ставати на військовий облік – брехня. Нові пропозиції змін – передусім це добровільність постановки на військовий облік жінок. Крім того, скорочення переліку до 3 спеціальностей, зокрема, виїжджати за кордон не зможуть тільки ті жінки, які на сьогодні вже є військовозобов'язаними. На сьогодні в державі немає гострої потреби суттєво збільшувати кількість жінок на військовому обліку. Разом із тим, для Збройних сил залишається потреба в спеціальностях та фахівцях медицини, радіотехніки, харчових технологій. Тому у разі прийняття змін до згаданого закону, Генштаб розробить зміни до переліку військово-облікових спеціальностей для жінок і скоротить перелік до оптимальної потреби. Німецьке місто Кельн передало Дніпру чергову партію гуманітарної допомоги. 2 мікроавтобуси, що використовуватимуть для потреб переселенців, та 4 палети різних ліків та медкомплектів для лікування цивільних та військових поранених. Рятувальникам же німецькі колеги надіслали захисні шоломи. Це вже не перша допомога від Кельна. Від середини літа, коли були укладені домовленості про співпрацю, мешканці німецького міста передали Дніпру укомплектований реанімобіль, генератори та гуманітарні пакунки. Я ще раз хочу сказати слова подяки Кельну, пані меру Генрієті, а також всім, хто нам допомагає. Можу пообіцяти, що це буде використано по призначенню, і ми і далі чекаємо допомогу від міста Кельн, від наших німецьких побратимів, і всі працюємо на перемогу. Ніколи не зайва, і ми з Кельну вже отримали були і асептичні пов'язки, і катетери, і витратні матеріали, які щоденно надають медичну допомогу пацієнтам травматологічного профілю, ортопедичного, хірургічного профілю. Це були функціональні кроваті, які є і в усіх опорних лікарнях, які надають медичну допомогу військовим. 150 тисяч пасажирів щодня перевозять трамваї та тролейбуси у Дніпрі. Аби щоранку на лінію виходила необхідна кількість електротранспорту, кажуть на підприємстві, необхідне своєчасне якісне обслуговування рухомого складу та його щоденний огляд. Саме з нього і починається робоча зміна водіїв. Щоправда, спочатку медик оглядає самих кермувальників, а потім вже вони оглядають свого залізного коня. В ежедневный осмотр входит проверка световой, звуковой сигнализации, кузовного оборудования, осмотр тележек, салона, освещение салона, сцепных устройств. Это все входит. Регулировка колодочных тормозов, устранение заявок водителей. Ежедневно на маршруты города выезжает больше 180 трамваев, больше 110 троллейбусов. Среднесуточный выпуск нашего города. В городе функционируют 35 маршрутов, то есть 14 трамвайных, 21 троллейбусный маршрут. Эти маршруты охватывают основные микрорайоны нашего города. Проезд в трамвае и троллейбусах у нас 8 гривен, является одним из самых низких среди городского транспорта. Нове життя старих дерев. Лави з аварійних сосен виготовляють у Дніпрі. Старі дерева, які повалили сильні буревії чи шторми, а також засохлі сосни, призвичайились пиляти на лавки. 6 таких вже встановили у парку культури та відпочинку Придніпровський. На черзі змайструвати ще з десяток лав. Витрачаються, кажуть умільці, лише на гайки та болти для скріплення, а аварійні колоди шукають по лісах та парках. Столяри розповідають, на один осліний йде 4-5 днів. Місцеві жителі вже протестили нові лави. Кажуть, перевага дерева в тому, що взимку не примерзають, а влітку не нагріваються на сонці. Тож посидіти, перепочити в сосновому лісі на лавах із сосни можна будь-якої хвилини.
Кожного дня я зранку приходжу до парку для того, щоб поспілкуватися із природою, з білочками, які в нас тут гуляють, і з голубами. Я їх підкормлюю. Мені сподобались. І мені здається, що і місце, яке ви обрали, дуже приємне. Це буде приємно посидіти хоч взимку, хоч влітку. Вдоль різали, вдоль була бензопила, бревно розрізали пополам. Ну а далі ще це ручна робота. Це робота тяжела, це ручна робота вся. Іноді бувало, утром встанеш, руки не чуєш. Ну нічого. Потерпел. Если дадут команду, можно сделать и стол. И самому сейчас я вот смотрю, сдали, мне тоже очень понравилось. Та от чи довго простоє, та чи не кине хто оком на компактні лави, покаже час. Привод Києва, Байрактар, Червона калина, бавовна. Ці символи стали для українців натхненням для перемоги над російськими окупантами. Вони об'єднують нас, стверджують психологи, а в єдності – наша сила. Про найвідоміші символи цієї війни та як вони консолідують, розкажуть журналісти «Відкритого». Він став одним з перших і одним з найяскравіших символів цієї війни. Тоді, наприкінці лютого, коли українці просили у світу закрити небо, його охороняв привид Києва. Відразу цю постать оповили легенди, адже хто, як не супергерой, може нищити десятки ворогів. Як виявилось, це збірний образ пілотів повітряних сил, які захищають небо столиці. А це символ поразки російських окупантів – ударний безпілотник «Байрактар». Про нього українці складають і пісні, і малюють меми, і навіть його зображення вишивають на своїх сорочках. А про те, як ми збирали на три такі пташки, можна буде розповідати своїм дітям і онукам. Навіть мільйони іноземців брали участь у зборі коштів на народний «Байрактар». Якщо ви, побачивши цю етикетку, подумали не про склад тканини, а про хлопки на Росії, значить ви українець. Справа у тому, що вибухи на території РФ там називають не взривами, а хлопками, що співзвучно з назвою тканини рослинного походження. Знають, що таке бавовна всі, навіть посол Великої Британії Мелінда Сімонс, окрім росіян. А коли лунають вибухи на військових об'єктах ворога, то зовсім не через паління, як кажуть росіяни, і є відчуття, що поставки бавовни на рашистських базах будуть безперебійними. Белгород, удачи. После серии громких хлопков в Белгороде... Потом был хлопок. Второй хлопок. Хлопков. Сначала было 4 хлопка, на пятый вспышка. Хлопки произошли. Ой, у лузи червона калина похилилася. А ця пісня стала гімном нашої боротьби з російською навалою. «Червона калина» у виконанні Андрія Хливнюка розлетілася світом. І хіба знали тоді січові стрільці, що вся планета буде підіймати «Червону калину»? Ось цей маленький українець ще не вміє як слід говорити, але «Ой, у лузі» вже співає. Калина, вся калина, вся вся. Абстрактне мислення, здатність передати величезний масив інформації просто через символи – це унікальна властивість людського мислення, кажуть психологи. Це відрізняє нас від світу тварин і дозволило розвинути цивілізацію до сьогоднішньої точки. І у важкі часи все набуває символічності, і символи об'єднують. Саме через близькість символів ми і відчуваємо спорідненість і зв'язок з культурою, символами якої ми володіємо, і з людьми, з якими ми розділяємо певні символи. Це певний такий знак безпечності контакту з іншою людиною. Ми обидва однаково розуміємо один і той самий символ. Цей символ є чимось, що нас об'єднує, а отже ти для мене безпечний і мені легше з тобою комунікувати. Наші народні символи про незламність та сміливість. Вони додають нам впевненості в перемозі. І доки ми сміємось, ми живемо. Адже гумор – іноді зброя, що дорівнює хаймарсам та байрактарам. Лада Донець, Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна.